Пане Євгене, ось інформація певною мірою вражаюча, тому що мені здається, це незвичний особливий крок дуже взагалі для західної, для європейської практики в гуманітарних галузях. Так, тут не йдеться про конкретну якусь там військові санкції, пов'язані з участю в військових діях, або що. Але ось така інформація, що не хочуть європейські медики співпрацювати з російськими компаніями, надавати медпослуги росіянам. Тобто ось це неприйняття, ця заборона, вона розростається. Як ви сприйняли цю інформацію? Ну, давайте все ж таки уточнимо. В людей може скластись таке хибне враження, що от нещасний росіянин там падає там непритомний там посеред європейського міста, і там швидка його не бере. Йдеться зовсім не про це. Йдеться про саме планове лікування в дорогих клініках в платних, тобто йдеться про, м'яко кажучи, нерядових росіян. От і звичайно, що таке планове дороге лікування, воно оплачується не напряму людиною, отак от вийняв кеш з кишені, а це йде через різні страхові компанії медичні. Тобто тут в першу чергу йдеться про те, що весь великий російський бізнес став токсичним. От якщо раніше Захід дуже любив російські гроші, то тепер цих грошей починають боятися. Починають боятися, що репутаційні, наприклад, втрати пов'язані з тим, що ти працюєш з російською страховою компанією, можуть для клініки виявитись набагато більшими, аніж, скажімо, переваги від того, що якась операція була оплачена. І тому так, тому від росіян просто старанно дистанціюються. Йдеться не про, ще раз, не надання допомоги в критичних випадках, а йдеться про різну там пластичну хірургію, там всякі там курси а-ля там напівкурортного всякого там лікування тощо. Тобто ці от забаганки для багатих росіян. От з цим вже починають боятися зв'язуватися, я ж кажу, бо воно стає просто саме токсичним репутаційно. В вашій клініці лікуються російські олігархи? А ну-ка, давайте ми подивимось взагалі, які у вас джерела доходів там, і так далі. Йдеться от про це. Угу. Це частина санкцій, так? Це от якщо щодо багатьох... Ні, це не офіційна частина санкцій, жодним чином. Це один з наслідків санкцій. Угу. Тобто це те, що в даному разі медичний бізнес вирішує сам. Нема жодного санкційного пакету, в який би входили будь-які медичні послуги. Угу. Їх не заборонено надавати. Але просто саме російські гроші, як такі, стали брудними і небезпечними. Пане Євгене, а наскільки великий потенціал, скажімо так, от у такого ставлення? Тобто це вже етична оцінка, і в будь-якому разі тут же йдеться меншою мірою про особисті звернення, йдеться про співпрацю із компаніями із Росії, які збирають цих пацієнтів, які налагоджують цей зв'язок. І, відповідно, от якісь там німецькі чи французькі клініки не хотіли би співпрацювати із такими російськими компаніями. Тобто, от це поганий бізнес для них. Скажіть, будь ласка, а наскільки великий потенціал такого? Це може в іншій галузі поширюватися? Ну, припустимо, от я зараз як приклад наведу. Тут уряд фігурує, але все ж таки це не частина санкцій. Заборона чи не надавання дозволу компанії Siemens продавати свою технологію для атомної станції, яку Росія будує в Угорщині. Якось Євросоюз не ухвалив санкції проти Росатому. Але виходить, що от на рівні ненадавання дозвілу, затягування, сумнівів самої компанії Siemens це можна загальмувати. Європейців привчають, що в принципі з росіянами краще не мати справу в жодній сфері. Що воно потім собі дороже буде. Ну, але саме оцей кейс, який ви навели з Сіменсом і Угорщиною, це взагалі особливо яскрава історія. Справа в тому, що Євросоюз ледь не з початку війни, ледь не з перших самих санкційних пакетів, а нагадаю, що загалом їх введено вже 10, так от з перших санкційних пакетів Євросоюз намагається туди внести Росатом і взагалі російську ядерну галузь. Угу. Але саме Угорщина жорстко використовує своє право вето і блокує. От вони отримали нарешті відповідь. Добре, ви не дали нам можливості зробити весь Росатом підсанкційним, але ви все одно в себе оцю російську АЕС не добудуєте. Ми це зробимо опосередковано. Це в даному разі йдеться вже про, скажімо, дуже грамотні дії, я б сказав, німецького уряду по примушуванню уряда Орбана нарешті почати себе вести, як всі інші європейські держави. Угу.
А які ще галузі можуть от таки етичну заборону, так би мовити, отримати? Ми знаємо вже про рішення таких спілок журналістських асоціацій, які відмовилися співпрацювати із російськими журналістами. Ми знаємо про рішення відділень ICOM, музейного такого міжнародного комітету, в окремих країнах, які, в тому числі в Німеччині, якщо я не помиляюся, які відмовилися від такої міжмузейної співпраці з російськими музеями. Які ще галузи може охопити така неурядова заборона, але... З своєї практики можу сказати, що наукові організації міжнародні зараз всіляко згортають співпрацю з росіянами. Наразі вже не фінансується жодний спільний науковий дослідницький проєкт за участю російських науковців, а навіть тих російських науковців, які... тікають з Росії, виїжджають, то перш ніж запропонувати їм можливість продовжувати роботу в Європі, принаймні частина країн, наприклад, Норвегія, вони просто роблять дуже ретельну перевірку навіть по соцмережах. От якщо людина активно виступала проти війни, проти Путіна, велкам, в такому разі ти дійсно хороший русський, біженець, тобі серед нас знайдеться місце. А якщо ні, якщо весь час як мінімум просто мовчав, а то й буквочку Z постив, ні, все, тобі не раді, goodbye. От і ну а власне з російськими науковими інститутами наразі вже немає жодного європейського проєкту. Тобто, а це, до речі, дуже серйозно, тому що де науки, там далі і технології. Пане Євгене, ну ось гарних росіян ви згадали, для європейців все ще, на жаль, існує така категорія. Тут треба дуже багато роз'яснювати українцям, коли виникає така мова. І тут наше завдання ще достатньо серйозне і велике, але ось в цю точку все ж таки тиснуть і росіяни. Російська опозиція закликає зняти санкції із олігархів, які критикують Путіна. Бізнесмен у вигнанні Михайло Ходорковський, який провів роки в російській в'язниці, звернувся до Міністерства закордонних справ Великобританії із проханням зняти санкції з мільярдера Олега Тінькова, який публічно засудив вторгнення Путіна і відмовився від свого російського громадянства. Так пише агенція Bloomberg. Поки триває війна, багато заможних росіян оскаржують правові підстави для включення їх до західних санкційних списків. Однак поки що ніхто не досяг успіху у цій справі. На цьому тижні Тіньков офіційно попросив виключити його зі списку санкцій, заявивши, що він підтримує рішення уряду Великобританії накласти санкції на людей, які підтримують Путіна або сприяють війні. Він вважає, що зняття обмежень з нього стане сигналом, що західні санкції спрямовані не на всіх росіян, а лише на тих, хто підтримує Путіна і його вторгнення в Україну. От мені цікаво, як тільки із цих мільярдних бізнесів потім викреслити податкові гроші, які йдуть, наприклад, власне, на війну. Але ваша оцінка? Моя оцінка дуже проста і радикально відрізняється від оцінки Ходорковського. Я розумію, що Ходорковський там відсидів багато років, дійсно ворог Путіна, але пам'ятаєте, у радянської влади були такі формулювання: класово-близькі елементи, класово-чуждий елемент. От все ж таки відчувається, що для Ходорковського російські олігархи – це класово-близький елемент, це якби люди з одної тусовки, вони там одне одного люблять, розуміють, і для нього все дуже просто. Якщо, скажімо, людина не напряму з вузького оточення Путіна, все, значить, це ні в чому не винувата. З нашої точки зору це виглядає абсолютно інакше. Почнемо з того, що а коли, власне, цей самий Тіньков, от беремо його для прикладу, от коли він став противником путінського режиму? Він відмовився навіть від російського громадянства. Крутий жест. Він це зробив, вибачте мене, у вересні 22-го року. Коли вже почалось велике вторгнення, він зрозумів, що ой, а тепер доведеться відповідати, а тепер санкції, а тепер можуть поконфісковувати, треба бігом перевзуватися, треба різко ставати антипутіністом, от і так далі. Але ж вибачте, ми чудово знаємо, що в Росії не один цей рік великого вторгнення. А пане Євгене, а от я тут, ви сказали, зараз згадаймо. Згадаймо риторику, яка була в радянські часи. Я згадав комуніст... Фразу закінчити? Чи з цим ніяк, ні? Ні, прошу, будь ласка. Так от, власне, 9 років іде війна Росії проти України. 9, а не 1.
Що він робив попередні 8? Це перше питання. І друге питання. Той самий Ходорковський чудово знає, з якого року в Росії неможливий бізнес, незалежний від держави. Угу. Тобто десятиліттями всі ці Тінькови працювали в межах російської владної вертикалі, угу. Тобто були частиною створення і збагачення цього режиму. А впродовж останнього року вони вирішили змінити свою орієнтацію. Ну, вибачте, як на мене, це, м'яко кажучи, недостатня підстава виводити їх з-під санкцій. Пане Євгене, буквально півтори хвилинки, але я хотів би і цей аспект зачепити. От ви згадували такі формулювання ще комуністичні радянського часу. Комуністичне, але ще до радянського часу формулювання, кінець Першої світової війни, і комуністична пропаганда на фронті закликає, значить, бійців армії повернути багнети і йти у Петербург проти Зимового палацу. Прив'язуємо імперіалістичну війну в гражданську. Так, проти тих, хто дійсно є винуватцем їхніх бід. Це спрацювало тоді. Спрацювало в російській армії, спрацювало певною мірою у німецькій армії, тому що там теж почалися проблеми і почалася революція. От сьогодні цей момент, не знаю, пропаганди комуністичної, цей прийом, будуть згодні, можуть використати в Росії ці ж олігархи, які кажуть, ні, ви знімайте санкції, будь ласка. Ну, на жаль, не бачу поки для цього підстав. По-перше, навіть поки спрацювало тоді, світова війна тривала 4 роки. Зараз тільки рік Великої війни. Uh-huh. І мені б дуже не хотілося, щоб вона тягнулася ще 3, аж поки до росіян щось дойде. І я сподіваюся, що ми їх розіб'ємо швидше. Ну і по-друге, тоді було 4 роки світової війни і до того десятиліття налагодженої роботи всіх оцих от підпільників, соціалістів, комуністів. Uh-huh. Такої самої системної опозиції російському режиму просто не існує. Тобто нема тих нових російських більшовиків, які могли б скористатись ситуацією для її розхитування. Угу. Тому сподіваємося все ж таки на перемогу на фронті, а їхня внутрішня смута стане наслідком угу. нашої перемоги, а не навпаки. Тобто це не модель Першої світової, а це модель кримської або русско-японської. Угу. Пане Євгене, ну я так, знаєте, бодай для себе буду сприймати як позитивний сигнал те, що серед мобілізованих росіян, от серед мобіків, є багато невдоволення, яке виливається навіть в соцмережі, є цілими взводами заяви, тобто цілими підрозділами, що їх не влаштовує. Хай це невдоволення зростає, хай вони будуть готові розвертати свої багнети. Дякую вам дуже, пане Євгене. Євген Дикий був на прямому зв'язку із нами, зі студії «Апостроф ТІВІ». Ми будемо рухатися до наступних тем.